і до масштабного перекриття, яке на Дніпро вже чекає цими вихідними. Адже 22 вересня з площі Героїв Майдану стартують четверті міжнародні бігові змагання для аматорів та професіоналів АТБ «Дніпро-марафон». Учасникам пропонують дистанції у 5 та 10 кілометрів, напівмарафон у 21 кілометр і марафонську дистанцію у 42 кілометри. Також одну милю, естафети та дитячі забіги. Детальний план перекриття доріг міста за мить. І потім детальну інформацію зможете знайти на сайті 9 каналу. Почему наш марафон действительно считается и называется международным? Ну, во-первых, были названы такие цифры. 10 стран в этом году принимают участие. Это действительно США, Великобритания, Польша, Израиль. Австралия добавилась вчера. Израиль, Молдова, я уже сказала. В этом году будет такой интересный человек принимать участие в нашем АТБ Днепро-марафоне. Он гражданин Польши и устанавливает своеобразный рекорд Гиннесса. За меньше чем 2 года он собирается пробежать 100 марафонов в 100 странах мира. И вот в Украине он выбрал именно АТБ Днепро-марафон. Увага! У зв'язку з проведенням АТБ «Дніпро-марафон» буде перекрито рух транспорту на таких вулицях. З 11 ранку 21 вересня до 21 години 22 вересня буде перекрито рух транспорту від перехрестя вулиці Короленка і проспекту Дмитра Яворницького до перехрестя вулиці Михайла Грушевського і проспекту Дмитра Яворницького. Також від перехрестя вулиці Володимира Мономаха і проспекта Дмитра Яворницького до перехрестя вулиці Михайла Грушевського і проспекта Дмитра Яворницького. 22 вересня з пів на 7 ранку до 16 години буде перекрито рух транспорту на проспекті Дмитра Яворницького від перехрестя з вулиці Короленка до перехрестя з вулиці Юліуша Словацького. Також перекриють вулицю Князя Ярослава Мудрого від перехрестя з вулиці Юліуша Словацького до вулиці Княгині Ольги. 22 вересня з пів на 7 ранку до 12 години буде закрито рух транспорту на вулиці Набережна Заводська від Річпорту до Льодової арени з перекриттям перехресних шляхів. 22 вересня з пів на 7 ранку до 16 години буде закрито рух транспорту на вулиці Юліуша Словацького, Січеславській набережні з перекриттям перехресних шляхів. 22 вересня з пів на 7 ранку до 14.30 буде перекритий рух транспорту на вулиці Набережна Перемоги від Придніпровської академії фізичної культури та спорту до кола на житловому масиві «Перемога-3» з перекриттям перехресних шляхів.